Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Апостол Павло визначив віру як здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Перед Ізраїлем стояло те ж саме завдання – завоювати обітовану землю. На їхньому шляху стояла укріплена Єрихонська фортеця зі стінами 10-метрової висоти та завширшки 5 метрів. Ісус Навин, поспілкувавшись з Господом, дав своєму народові інструкцію. Він сказав, щоб вони 7 разів обходили Єрихон мовчки, а потім голосно вигукнули. Ця інструкція повністю вписується в те визначене віри, яке дає апостол Павло – здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тому Біблія говорить, вірою впали Єрихонські стіни після 7-денного обходження. Величина віри виявляється у відкритті нам неможливого і відкритті дверей та розв'язання проблем, які здаються надзвичайно складними. Історія з Єрихоном стала символом великої віри та відданості Богові. Нехай наша віра буде такою, як віра ізраїльтян. І пам'ятайте, те, що неможливо для людини, можливо для Господа.